Я можу порівнювати навіть в динаміці. Якщо брати минулий рік, коли ми в квітні, в травні взагалі не знали, як буде розвиватися бізнес в Україні, а європейські партнери взагалі не хотіли нічого чути про Україну з точки зору введення сюди конкретних інвестиційних коштів, то вже, наприклад, восени 2022 року, перебуваючи на Україно-німецькому форумі інвестицій, ми бачили вже таке більше потепління. І вже були такі загальні наміри, загальні, ще раз підкреслюю, наміри зовнішніх партнерів заходити в Україні. Так ось, вже три тижні тому, перебуваючи в Люксембурзі і спілкуючись з європейськими партнерами, я відчув вже конкретику. Я відчув конкретику, оскільки була можливість спілкуватися з європейськими компаніями, які вже вивчають українські проекти, які вже вивчають українські компанії, в тому числі агрохолдинги.